В одному з епізодів минулого сезону я разом з вами досліджувала найдраматичнішу сторінку історії кримських татар депортацію. Ми записуємо цей епізод напередодні річниці трагедії. Моя подруга Наджіє та її друзі активно готуються до пам'ятних заходів. Пройшло багато часу і 3 покоління, але болить як вперше. Тому я дуже вас закликаю послухати наш епізод про депортацію на усіх подкаст-платформах та на YouTube. Але що відбувалося у проміжку між 1944 і 1991, коли кримські татари були у місцях виселення? Чи звитяга і бажання жити на своїй землі не переважало над страхом бути знищеними та вбитими? Після депортації кримські татари не переставали мріяти про своє повернення. Спершу надія була сильніша, а деякі кремли навіть не зводили собі будинки у місцях виселення. Та з часом все більше людей розуміло, що радянська влада не збирається повертати народ до Криму. Дехто пробував повертатися на півострів, писав листи до радянської влади. Але їхній опір швидко подавлювала сталінська система. Точкою відліку став 20-й з'їзд КПРС, де генсек Хрущов засудив депортації цілих народів. У своїй промові він перерахував усіх, окрім німців Поволжя, мескетинців та кримських татар. Усім, окрім них, було дозволено повернутися на свої рідні землі та відновити територіальну автономію. Таким чином, на початку 50-х років ХХ століття в республіках Центральної Азії активізується національний рух за повернення на батьківщину та відновлення власних прав. Основи руху закладають активні представники народу, серед яких на початку було багато комуністів, колишніх фронтовиків, партизан, підпільників. З 1956 року вони направляють до Москви звернення на адресу центрального керівництва СРСР, під яким ставили підписи тисячі кримських татар. У зверненнях висловлюють прохання повернути кримсько-татарський народ на його батьківщину та відновити автономну республіку у Криму. Однак всі звернення залишались без відповіді. Тоді рух опору був петиційного характеру. З осені 1957 року з'являються перші ініціативні групи, які до середини 1960-х років вже діють практично в усіх населених пунктах Центральної Азії. Панове комуністи, ми довго терпіли та чекали від вас милосердя. Скільки може тривати наше принизливе становище? У ХХ столітті це є трагічним безумством і варварством. 16 років без суду та слідства наш народ розкидано по різних кутках Радянського Союзу. Невже весь народ, і мале, і старе включно, має нести відповідальність за злочини, скоєні купкою зрадників? Уже відпокутували провину навіть ті, хто справді зі зброєю в руках боровся проти вас. Хіба наш народ гірше працює від інших народів? Звісно, ні. І ви це прекрасно знаєте і розумієте. Ви хочете силоміць притлумити нашу справедливу справу. Вам вигідно, щоб наша нація поступово розчинилася серед інших народів і перестала існувати як нація. Вам цього не вдасться зробити. Пора це зрозуміти і вирішити це питання на користь нашого народу. І нарешті, якщо ви знову переслідуватимете нас за нашу справедливу вимогу повернути нам нашу батьківщину, то нам лишається тільки звернутися по допомогу до нашої молоді. Ми вимагаємо зважати на нашу націю та надати нам можливість повернутися на батьківщину. Крим наш, і рано чи пізно ви визнаєте. Ми маємо сьогодні одну мету – батьківщина або смерть, і ви незабаром відчуєте. Відповідальність за все, що сталося, цілком лягає тільки на вас. З листів та звернень Сеферова та Абдурахманова. Молодь почала діяти активніше. Прикладом цього стали дії 2 кримсько-татарських хлопців Енвера Сеферова та Шевкета Абдурахманова. Справа проти них увійшла в історію як перший післясталінський політичний процес над кримськими татарами. Незважаючи на це, до Криму постійно виїжджають сотні кримсько-татарських родин, але їм не оформлюють документи, їх не прописують, дорослих не беруть на роботу, дітей – до школи. Придбані кримськими татарами будинки за наказом влади руйнуються бульдозерами, сім'ї видворяються за межі Криму, а найактивніших заарештовують та запроторюють до тюрем за порушення паспортного режиму. Спроби масового повернення народу до Криму та зближення з правозахисниками спричиняють посилення репресій проти учасників руху у всіх регіонах проживання кримських татар. Відомі активісти та правозахисники Мустафа Джемілєв, Ілля Габай, Петро Григоренко, Решат Джемілєв, Юрій Османов, Ролан Кадиєв та багато інших за сфабрикованими кримінальними справами засуджуються на різні терміни позбавлення волі.
Мустафа Джемілєв – один із провідників кримсько-татарського національного руху, правозахисник, учасник дисидентського руху, політичний в'язень, герой України. За свої політичні погляди Джемілєв був виключений з університету та 7 разів був судимий. Усього він провів 15 років у місцях позбавлення волі. Я зустрічаюся з ним у Києві, сидимо в його кабінеті. І перш ніж розпочнеться інтерв'ю, п'ємо каву і багато говоримо. Кабінет Мустафа Ага наповнений десятками книг з історії кримських татар, медалями та нагородами. Я не можу собі навіть уявити, скільки всього пережив цей чоловік, і що насправді у нього на серці зараз. Джемілєв, як завжди, заклопотаний дзвінками і зустрічами, адже ми записуємось напередодні 18 травня, річниці депортації. Перед записом вибачається і жартує, що не надто добре спілкується українською. Мовляв, не думав, що проживе так довго. Система была такая. Во всех местах проживания крымских татар создавались инициативные группы. Сначала эти инициативные группы назывались довольно-таки глупо. Они назывались инициативные группы по оказанию помощи партии и правительству в ленинском решении национального вопроса крымских татар. Хотя, несмотря на то, что такое верноподдическое название, оно действительно было... Во всех местах создавались вот эти вот группы, которые получали информацию обо всем, что творится в нашем национальном движении. Они проводили собрания, они собирали подписи, они собирали средства для отправки делегатов в Москву. И наиболее важные решения принимались, скажем, если в рамках области, это областное совещание представителей инициативных групп, если в рамках всего Узбекистана, где в основном проживали крымские татары, то это заседание инициативной группы, республиканские заседания. А потом начали проводить всесоюзные совещания активистов национального движения, где собирали все вот эти лидеры всех регионов. І приймалися єдині рішення. А ці наради не намагались якось зірвати радянська влада? Там они все силы бросали на это. Там и слежка, и аресты, и уговоры, и подкуп. Все применялось. Потому что там довольно сложно было. Вообще, крымско-татарское национальное движение очень отличалось от диссидентского движения в Москве. Если в Москве там диссиденты арестовывали, то, как правило, многие окружающие его, даже родственники, старались от него отмежеваться, потому что, чтобы рикошетом репрессии не пали на них. А у крымских татар как-то наоборот. Если арестовывали по политическим мотивам, что ты становился национальным героем, оказывались помощь его семье, все такое. И вот я так стал очень известным в народе, поэтому мне было просто недопустимо подвести своих соотечественников. И поэтому на все свои судебные процессы, а в советское время было у меня 6 судебных процессов, а 7-й еще на Колыме было, потом 8-й уже в оккупированном Крыму, без меня меня судили. Я на все эти процессы очень тщательно готовился. Досконально изучал все уголовное и уголовно-процессуальное право, потом вот эти прецеденты, постановления Пленума Верховного Суда. То есть старался знать это право лучше, чем прокуроры и судьи. Изучал все вот эти судебные известные политические процессы. От начала до конца прочитал этот Нюрнбергский процесс, многотомник. Дело Мануэлиса Глезеса, дело там Труханское дело. Одним словом, я еще, когда в 92 году судили активистов национального движения крымских татар, а это был закрытый суд, меня там допрашивали как свидетеля, но приговор уже зачитывали в присутствии всех. Я сам тогда дал себе клятву после прочтения приговора, что буду драться с вами до конца. Имелось в виду до своего конца, конечно, а конца советской власти. Так получилось, что пережил до конца советской власти. Але не було страшно, що вас вб'ють? Более страшно было опозориться, потому что
Я вот изучал все это право, свою очень защищался. Но я не был настолько наивен, чтобы подумать, что вот меня там, из-за того, что я хорошо защищаюсь, опровергаюсь их обвинения, освободят. Ничего подобного. Приговоры в Советском Союзе по политическим делам в другом месте выносятся. А это только... Но важно было на процессе одержать моральную победу. Потому что там публика слушает, а если там закрытый процесс, все равно твои выступления в записанном виде через адвоката или сам передаешь, и оно распространяется в народе. И больше всего было у меня опасений как бы не подвести своих соотечественников. А то, что, конечно, у каждого есть страх, это понятное дело, но вот это вот чувство ответственности, оно было как-то сильнее, чем этот страх. Не делаешь то, что положено, уже себя полноценным человеком не считаешь, не выполняешь свой долг. Вот это вот главная мотивировка была. Вообще, откровенно говоря, мы в те времена не особо верили, что при нашей жизни удастся вернуться в Крым. А о развале Советского Союза просто даже и не мечталось, потому что, скажем, такая глыба, такое могущество. Но мы считали, что должны выполнять свой долг, независимо от того, какие будут последствия. Но так получилось, что мы дожили до развала Советского Союза и при жизни вернулись на свою родину. Я вже не пригадую точно, коли саме дізналась про кримськотатарський рух опору. Можливо, в одній з книг, можливо, з інтернету. Ця тема мені цікава в контексті боротьби українських діячів за незалежність. В ті ж роки В'ячеслав Чорновіл започаткував національно-визвольний рух шістдесятників разом з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком, Василем Стусом, Ігорем та Іриною Калинець, Аллою Горською та іншими. Рух в 60-70-ті роки протистояв тоталітарному режимові, виступав за відродження України, її мови, культури, духовності, державного суверенітету. Схожі методи добитись свого, схожі обшуки в їхніх будинках, схожі покарання від радянської влади, заслання у найвіддаленіші куточки СРСР. Два рухи – ще один доказ того, що не можна розглядати історію українців та історію кримських татар окремо, тому що це завжди була, є і буде спільна історія України. А имя Черновола я впервые услышал в 1968 году. И на своем судебном процессе я упоминал его имя, когда говорил о грубых нарушениях прав человека в Советском Союзе. В том числе сказал, что вот Черновол, увы. Но его самого не видел. А уже, это был какой, 81 год, мы в Якутии, в 79 году меня арестовали, и вот примерно в это же время Вячеслава Черновила, он отсидел свой срок, и его тоже отправили в Якутию на ссылку. Мы были в соседних районах, он в Летском районе, а я в Верхнеколымском, в соседнем расстоянии где-то 500 километров, огромное там расстояние. Мы там переписывались часто. Я помню, я еще ему самому писал. Он меня просил, как все у меня происходило, как процесс. Я все ему изложил, а потом в конце дописал: Вячеслав, это самое длинное письмо, которое я вообще пишу тебе. Я помню, у нас такое было. Вячеслав Черновил как-то написал, что вам нужно изменить стратегию. У вас во всех документах говорится о том, что вы требуете восстановить все, что было до депортации. А у нас действительно восстановить, вернуть народ на родину, восстановить довоенный статус, национальную территориальную автономную республику. Но до депортации автономная республика была в составе РСФСР. А Вячеслав говорил, это в 1979 году, что Украина обязательно достигнет независимости. И крымским татарам будет комфортнее жить в независимой демократической Украине, чем в России. А я ему в ответ писал о том, что вообще-то у нас планы немножко дальше, и я чувствую, что мне придется посидеть в тюрьмах незалежной Украины тоже. А мне что вы там, мы никого сажать не будем. Ну, вот это интересная такая была приписка.
А потом уже я его впервые увидел, впервые воочию, где-то в 1988 году нас американское посольство пригласило всех диссидентов. И там я с ним увиделся. Я обратил внимание, ну, так мы, хотя заочно знали друг друга, обнялись дружески. Я обратил внимание на то, что он очень холодно здоровался с русскими диссидентами. Я говорю: Вячеслав, а что ты так с ними? Они говорят: демократы до тех пор, пока украинская тема не будет. Он оказался очень много прав. Моя подруга Наджіє зростала на історіях про постійну боротьбу свого народу, а потім і сама була вимушена стати її частиною. Рух опору має свою тяглість і почався ще задовго до 1944 року. Про батька Наджіє ми вже слухали у попередньому епізоді, але саме національний рух опору заклав у ньому фундамент для подальшої боротьби. Привіт, Наджія. Привіт. Я впевнена, що майже в кожній кримськотатарській родині є історія руху опору і участь старших членів родини. І чи можеш ти розповісти про участь свого батька в національному русі опору? Мій батько приєднався до національного руху, а точніше до його учасників, коли йому було приблизно 25 років. Це було в Узбекистані. Тоді активісти боролися за права кримськотатарського народу і, власне, за повернення кримських татар на рідну землю. І мій батько тоді, будучи молодим чоловіком, приєднався до них. Його дуже охопила ця ідея повернення додому, бо, звісно, він ріс на тих історіях, що нас депортували, бо моя бабуся йому дуже багато з дідусем розповідали про те, який Крим чудовий, який він красивий, що це райське місто на землі і так далі. Я думаю, що ти могла десь чути, що коли кримські татари почали на початку 90-х, в кінці 80-х років повертатися в Крим, то вони, спускаючись з трапу літака, вони просто дивились, знаєш, і намагались побачити, де тут рай. Бо там просто була пустеля. Бо там нічого такого, Крим був сірим, бо після того, як кримські татари були вивезені в товарних вагонах з рідної батьківщини, там, по суті, нічого такого не відбувалось. Не було якихось нових будівель, знаєш, не садили сади там, і так далі, і так далі. Але, звісно, що для тата мого це був рай. В нас дуже прив'язка така до землі, ми її відчуваємо, де б ми не були. І мій батько, звісно, що дуже хотів і, власне, робив все, що може, для того, щоб ми повернулись додому. І, власне, ми повернулись, коли моєму батьку було 29. Коли йому було 30, народилась я. І я дуже вдячна, ще раз хочу це підкреслити, своїм батькам за те, що вони дали мені цю можливість, за те, що я відчуваю свій дім, за те, що я знаю, що таке рідна земля, за те, що я ніколи не буду говорити, я кримська татарка, але я народилася в Сибірі, або я кримська татарка, яка народилася в Узбекистані, Таджикистані, Киргизстані і так далі. Я кримська татарка, яка народилась в Криму. Для мене це велика честь. На жаль, я до цього не маю ніякого відношення, але для мене це правда так. А що тобі батько розповідав про національний рух і що ти дізналась потім? Тобто, як ці знання потім поєдналися? Ти знаєш, бо я виросла в сім'ї, де були справжні цінності якісь, знаєш. Кримські татари боролися все своє життя не насильницьким шляхом. Знаєш, я пам'ятаю, що на початку 90-х кримські татари починали виходити. Я, напевно, зараз боюсь помилитися, можливо, це було 15 або 16 травня. Вони ж виходили з дому, з різних куточків Криму, умовно, хай буде так, Севастополь, Ахяр, да? Керч, там Судак, Феодосія, всі вони виходили і таким маршем, знаєш, пішки йшли до Сімферополя на 18 травня, щоб
вшанувати там жертв пам'яті депортації кримсько-татарського народу. І знову ж таки нагадати про себе, що ми є, що дайте нам право вивчати нашу мову, дайте нам право заселятися в свої будинки, дайте нам право бути тут корінним, як ми є, народом на своїй землі. Тобто цей день, 18 травня, по суті, це день вшанування жертв геноциду, депортації, а з іншого боку, це день боротьби кримських татар, знову ж таки, за свої права. Мені цікаво, скільки років ти вперше дізналась про таку діяльність кримських татар? І як тобі було з цим в школі? Тобто, можливо, якщо були якісь упередження до кримських татар, чи тобі якось допомагали оці знання, які тобі розповідав батько? Ну, звісно, допомагало, коли там на уроках, я не знаю, про, знову ж таки, розстріляну інтелігенцію або про 18 травня, ще щось таке питали. Звісно, що я трошечки була більше обізнана. Да? Але за того, що мій батько був настільки активістом, йому хотілося кримсько-татарськість підкреслювати практично в усьому. Я тобі вже розповідала, що на нашому будинку висів наш прапор з чорною стрічкою, да, на 18 травня. І це нас трішечки виділяло на фоні всіх наших сусідів. І звісно, що ті, хто проходили повз мій будинок, а я жила навпроти школи, тобто майже всі бачили, що у нас там прапор і чорна стрічка, і вони якось це переводили, знаєш, в таке, насмішку якусь. Я не знаю. Але, напевно, я думаю, що десь 9, 10, 11, десь так. Щоб я прям це зрозуміла, відчула і так далі. А так, я ж кажу, ми зростали на цих татових тусовках, коли до нього приходили його друзі, вони щось обговорювали, там, я не знаю, якісь газети приносили, ми все це роздавали гостям, які приходять до нас додому. Тобто, а так вже свідомо, мені здається, було років 10, 11, так. Давай трохи поговоримо ще про сучасність рух опору в наш час, в час окупації Криму. Яку саме ти діяльність би віднесла, на твою думку, до, власне, руху опору кримських татар, який зараз відбувається? І чи ти вважаєш, що вона відбувається на півострові? Рух опору в Криму, він безумовно є. Бо є ті, хто ще поверталися з Узбекистану з ідеями такими, да? Вони ще, слава Богу, живі. Є люди, які зростали в сім'ях з потужною, насправді, національною ідентичністю, і вони теж продовжують боротися, як можуть. Я розумію, що звідкілясь там може, знаєш, особливо і непомітно. Але насправді, щоб зрозуміти тих людей і ті ризики, яким вони підтверджені там, це треба просто жити на окупованих територіях. Рух «Кримська солідарність», люди, які насправді для мене теж одні з героїв, бо коли когось затримують, ти згадай, коли там в день якогось судового засідання ти заходиш на сторінку Кримської солідарності і ти бачиш, що люди точно знають, що тебе навіть отут, біля будівлі цього суду, можуть затримати, і таке було вже не один раз. Вони все одно з кожним разом, їх стає все більше і більше. І для мене це теж опір. Це правда. Бо я не знаю, насправді, де вони беруть ці сили і оцю віру, знаєш, всередині себе, щоб вийти туди і побороти свій страх. До слова, в нас була можливість поспілкуватися з Ярославом Божко, координатором «Жовтої стрічки» в Україні на материковій її частині. «Жовта стрічка» – це, я б сказала, такий феномен сьогоднішнього спротиву в контексті Великої війни, оскільки це є великий партизанський рух, який діє на тимчасово окупованих територіях України, на материковій частині України. Це рух, який співпрацює з ГУР, СБУ і, зокрема, з медіа.
Наприклад, з медіасвідомі «Жовта стрічка» також співпрацює завдяки спільним матеріалам. І це насправді дуже цікаво послухати, як це відбувається зараз, бо ми багато чого знаємо про те, як партизани діяли в часи Другої світової війни. Зараз, як я вже казала, що в нас тут модернізувалась історія. Тож цікаво буде послухати Ярослава, і я пропоную перейти, власне, до його розповіді. Передусім, рух опору «Жовта стрічка» – це цивільний рух, який завжди ставив на мету мати можливість об'єднувати різні соціальні групи, різні вікові категорії, для того, щоб це була така доступна форма протидії окупації. І основною нашою формою опору на окупованих територіях є передусім поширення інформації про Україну, розповсюдження української символіки, навіть ті якісь там жовті стрічечки, малювання тризубів в публічних місцях в окупованих містах. На це все насправді існує дуже великий запит. Тому що для багатьох українців, які опинилися в окупації навіть ще з 2014 року, був психологічно важким той факт, що насправді якась українська присутність в їхніх містах, вона постійно стирається. Тобто окупаційна влада робить різні маркери для підміни історичної пам'яті, для перейменування вулиць на якийсь більш такий загальнорадянський або російський манер. Тобто людей непокоїло насправді ось це уявлення, ніби їхній зв'язок з Україною розривається в окупації. І для пропрацювання цього моменту насправді рух і почав розгортати певну таку агітаційну діяльність. По-друге, це розповсюдження різноманітних власних засобів інформації. Це знову ж таки друкування листівок. На окупованих територіях існує кілька підпільних друкарень, які пов'язані з жовтою стрічкою. І так само існує ще ряд інших ініціатив підпільних, які так само видають свої самвидавні газети, самвидавні листівки. І значною мірою це стає для людей в окупації таким своєрідним віконечком в світ. Та частина громадян, які не задіяні в русі опору, вони все одно насправді шукають якихось методів допомогти Україні, отримати з нею зв'язок. Існує достатньо багато насправді відомостей про те, як діють десь якісь бізнеси на окупованій території, або навіть уже і в теренах самої Росії перенесені туди. Але люди звідти відраховують кошти, наприклад, на Збройні сили, якимись там України, якимись там обхідними маневрами, через криптогаманці і таке інше. Тобто, насправді, в фундаменті лежить такий особливий запит людей з окупованих територій на те, щоб вони могли знайти своє місце в цій великій всій історичній події, чітко усвідомлюючи, що якщо вони, наприклад, не можуть виїхати з певних причин або побоюються виїзду з окупованих територій, все одно вони не хочуть втрачати цього зв'язку з Україною. І вони часто підтримують ці дії в такому ракурсі, як свою власну надію на повернення України в їхні міста. Я би сказав так, що в 22-му році відбулася така дуже якісна і кількісна зміна. Тому що після окупації Криму для багатьох жителів Криму довгий час ситуація залишалася нез'ясованою. Однак вони протягом 15-16 років, ті, хто були проукраїнськи налаштовані, почали все-таки масово виїжджати. Бо Російська Федерація, вона закручувала гайки в деяких сферах одразу, в деяких поступово. І станом уже на 19-20 рік ось ця довга окупація Криму, вона для багатьох видавалася чимось таким питанням, яке досить важко зрушити з місця. Тому, окрім того, Російська Федерація і проти кримсько-татарських діячів тоді застосовувала прямо ряд таких активних репресій. 22-й рік зміг струсонути це становище, він значно пришвидшив процеси, і велика кількість жителів Криму, які раніше навіть би і хотіли повернення України, але чисто з раціональної точки зору думали, що немає обставин, які гарантують найближчим часом це повернення. З 22-го року ці люди почали бути більш активними. І наш рух «Жовта стрічка», він насправді спершу з'явився на Херсонщині, тобто в цих регіонах, які були окуповані росіянами перші тижні 22-ї війни, в 22-му році, але потім він, як флешмоб, поширився і на Крим, і на окуповані в 14-му році території Донбасу. Це стало можливим
Ну, передусім тому, що суттєво зріс запит серед самих жителів. Для них війна стала усвідомленням того, що це є якийсь момент, який дає більше шансів вирішити це питання, ніж оце довге повільне існування в окупації до повномасштабного вторгнення. Коли російська державна система дійсно в багатьох аспектах здавалася значно більш сильнішою, ніж це здається зараз. На території Криму ми точно знаємо про існування різноманітних підпільних рухів і просто гуртків людей. Причому це не тільки, умовно кажучи, рухи одного напрямку. Так зрозуміло, що і кримські татари в цьому аспекті мають якісь свої течії і організації, і різноманітні, наприклад, молодіжні групи, які там є, наприклад, прихильниками там футбольних клубів кримських. Так там оці всі локальна ультраскультура, до речі, і навіть в східній Україні вона була і залишається достатньо проукраїнською. Хоча ультрас-середовище на окупованих територіях, безумовно, так само дуже сильно контролюється росіянами. Я поки тебе слухала, я зрозуміла, що рух опору зараз він такий модерний радше, бо от тут, якщо ми раніше говорили лише про відкриту діяльність і про те, як кримські татари намагались це робити спокійніше, тобто не злити там зайвий раз радянську владу, то тут вже працює та ж партизанщина, наприклад. І її теж можна віднести до цього руху опору, і мені просто цікаво просто собі це співставляти. І я надію, що наші слухачі, прослухаючи попередній епізод і цей, теж собі співставлять цю тяглість, яка тільки розвивається і так модернізується, бо це насправді доволі цікава історія. В принципі, кримськотатарський рух опору, він продовжується. І я впевнена, що це насправді щось дуже потужне, що колись ще насправді, може хтось вважає, що рух опору з'явився там після депортації вже на чужині, але насправді він почався ще напевно, що після першої анексії Криму в 1783 році. Це наша інтелігенція, там і Нуман Челебіджіхан, і Ісмаїл Гаспрінський, і Бікір Чубанзаде, Амєт Озенбашло. Ну, тобто там дуже багато людей, які починали, скажімо так. І досі воно не померло, бачиш? З одного боку, мене це тішить, бо це значить, що кримські татари об'єднані, знаєш, єдині в своїх ідеях і цінностях, а з іншого боку, мені шкода, що нам постійно, аж з того періоду і до сьогодні, нам постійно потрібно за щось боротися. Так, це правда. Це дуже сумна статистика, насправді, і сумні причини того, що це так відбувається. Я тільки хочу сподіватися, що от наше покоління – це те останнє, яке поборить і виборить за те, що бореться. Мені ще цікаво дізнатися, чи ти, можливо, чула про рух опору українських шістдесятників, до прикладу, чи ти собі співставляла, що було схоже, що відмінне, чи можеш ти тут своїми думками якимось поділитись? Мені ця тема дуже цікава. Я вже розповідала тобі і радила книжку, яка називається «Бунт проти імперії». Так. І ця книга, насправді, вона дуже крута. Я, по-перше, і до цього, звісно, що чула історії шістдесятників, але там була одна така історія, коли Євген Сверстюк приїхав у Львівський університет виступити перед студентами, то він сидів і розказував там свою історію, і там було дуже голосно в цьому актовому залі, вони щось між собою, ці студенти, говорили, а журналіст, який, власне, записав цю історію, і автор цієї книги, потім в таксі поцікавився в пана Євгена, чи не образила його. Каже, ви ж бачили, що ніхто зі студентів вас не слухає. А він йому сказав, що ви помиляєтесь, друже, бо мене слухали двоє хлопців в першому рядку. На цьому моменті я в перший раз я заплакала в цій книжці, бо я подумала, бо я на місто Євгена Сверстюка поставила Мустафу Джемілєва і подумала, а якби його ніхто не слухав.
Коли я розуміла, що їх виключають зі списків відомих українських діячів, письменників і так далі, що їм на довгі-довгі роки забороняють друкуватися, просто з усіх книгарень забирають їх книги і так далі, в мене просто, в мене боліло. Для кримських татар ця історія, вона дуже близька. Бо з нами так само робили. І у нас настільки багато всього спільного, що я просто, я не знаю, це треба виправляти. Так, це правда. Мені єдине, що в цій ситуації тільки гріє серце, що Мустафа Джемілєв, як він нам розповів, все ж познайомився з В'ячеславом Чорноволом. Бо це такі два лідери за значимістю, вони на рівні і для українського народу, для кримсько-татарського народу. Мені шкода тільки, що тільки один з них живий зараз. Я, напевно, хочу тут і завершити цим посилом, бо насправді люди часто недооцінюють дисидентів, людей, які приклалися до незалежності України, допоки вони не помирають. І тільки тоді, коли вони помирають, про них починають говорити: от, була така хороша людина, ой, а ми навіть не знали, що він це робив. Так. І допоки є ще живі, можна з ними говорити, можна їх слухати, можна читати про них для того, аби знати більше про цю країну і історії двох народів, які живуть в цій країні, а для того, аби не повторювати помилок в наступних поколіннях. Ви, напевно, вже від мене чули, слухачі, цю думку, але я буду повторювати її знову і знову, бо насправді в цьому є зміст нашого подкасту. Показати спільність ідей, спільність історії і зрозуміти, що ми тут в одному човні. Дякую за те, що прослухали наш епізод. Підписуйтесь на сторінки свідомих у Ютубі, Інстаграмі та на подкаст-платформах, які вам зручні. У наступному епізоді ми будемо говорити з дослідником кримсько-татарської історії Мартином Кислим про те, чи достатньо робила Україна для кримських татар упродовж 91-го та 14-х років. Почуємось!